Добрий вечір усім, хто разом з нами. Це програма «Акцент». Мене звати Юрій Бібік. І сьогодні ми акцентуємо увагу на головній темі дня сьогоднішнього – другій річниці 6-го президента України. Отже, країна мріє без корупції, договорняків і бідності, але з миром. Президент вдруге окреслив головні пріоритети, які за рік не змінились. І пояснив, багато вдалося, але багато ще попереду. Акценти у підсумках дворічної роботи просто зараз ми розставимо разом з нашими гостями. Кость Бондаренко разом з нами, політолог, керівник фонду «Українська політика». Добрий вечір, пане Костю. Добрий вечір. Ігор Попов, експерт з політичних питань Українського інституту майбутнього. Вечір добрий. Добрий вечір. Раді вітати, дякую, що цієї пізньої години разом з нами. Отже, президент Зеленський провів прес-конференцію, 3 години спілкувався з журналістами. Спочатку спіч, його промова, потім традиційно відповіді на запитання. Все це було на ДП «Антонов». І що символічно, позаду президента Руслан, зліва «Недобудована мрія», справа «Новий Ан», фюзеляж, 5 місяців роботи, як сказав президент. І в цьому він вбачає відповідний символізм. Так, це стан справ, який є зараз в нашій країні, каже гарант Конституції. Ми зараз згадаємо найяскравіші меседжі Володимира Олександровича і повернемось з тим, аби їх обговорити. Будь ласка. Побудувати дійсно країну мрій. Питання не тільки в літаку. Ми будуємо сьогодні країну, яка не чекає, як це було раніше, тільки на санкційну політику інших держав. Ми їм вдячні. Тим не менш, країна, яка самостійно захищає свій суверенітет, країну для 40 мільйонів, а не для сотні Форбс. Санкційна потужна політика, да, я знайшов шлях інший, через Раду національної безпеки та оборони. Ви побачите ще багато всього. Дивіться нас щоп'ятниці. Щодо корупції. Ми почали закінчення цієї епохи. І я точно їх закінчу. Епоха бідності. Це найскладніше. Не все залежить від мене. Скажу чесно, тисну на уряд. Для мене пріоритет – закінчити війну. Я точно розумію, що я роблю. Нічого не боюсь. Знаю, куди йду. Знаю, для чого. Мене не цікавить, що десь хтось, я не обертаюсь. Тільки вперед. З цією вірою живу. З цією вірою живу, каже президент України. Країна мрій в його уяві, тоді ще кандидата в президенти, була такою, що всім жити комфортно, у всіх реальне, як він тоді декларував, зарплата і пенсія, нема корупції, нема олігархату, і є мир, це найголовніше. Минуло 2 роки. Кость Петрович, скажіть, будь ласка, ви відчуваєте, що ви живете або почали жити, принаймні, в країні мрій? Зрозуміло, що це було б перебільшенням, якщо б я сказав, що живу в країні мрій. Але якщо говорити про Зеленського, то за цих 2 роки він перестав бути романтиком і ідеалістом і став політиком. Тобто це, напевне, головний результат цієї другої річниці. Політиком, правда, я постійно говорю про те, що політиком він став не через 2 роки, а політиком він став приблизно в лютому минулого року, у той час, коли відправив у відставку Богдана і інших людей, Гончарука, там, Рябошапку, тобто коли він зрозумів, що не можна в політиці покладатися тільки на друзів чи на тих, так, чи тих, на кого можна було покладатися в приватному бізнесі. Але зараз ми вже бачили не виступ там, актора, ми бачили виступ політика. І не виступ замріяного хлопчика, так? Це було на початку. Тобто, ну, зрозуміло, що під час виборчої кампанії можна було багато що списати на його недосвідченість. От зараз ми бачимо, що вже недосвідченості цієї немає. Він вже увійшов в смак, він вже відчув себе політиком. Серед обіцянок Володимира Олександровича на каденцію 5 років, 100, що він обіцяв, 647 обіцянок. З урахуванням передвиборчих і програмних. Виконав 184, провалив 102, в процесі реалізації 361. Пане Ігоре, це дані ГО «Слово і діло». Скажіть, будь ласка, така динаміка вас влаштовує в країні мрії, каже президент? Якщо врахувати, що це пройшло 2 роки, і це пройшло 2 роки, коли він багато в чому вчився бути президентом, я підтримую Костя Петровича в тому, що він став не просто політиком, а став державником. І він зрозумів, як працюють всі ці механізми, як їх ефективно використовувати, і почав підбирати більш ефективні кадри. Дійсно, на першому етапі, ну, згадаємо перший уряд, він був, м'яко кажучи, не дуже професійним. Але зараз, коли основна команда зрозуміла, що таке державна влада і як, вони починають працювати більш ефективно, і бажаємо їм, щоб вони виконали багато більше за останні роки.
що зупиняє процес, що гальмує цей процес, так? Тому що фактично ми бачимо дуже яскраві меседжі, ми бачимо те, що хочуть чути кожен громадянин України. В реалізації це трішки гальмує. Чому? Ну, є об'єктивні причини і суб'єктивні завжди. Тобто і об'єктивних причин якраз більше. Давайте будемо говорити про те, що ніхто не міг спрогнозувати пандемію коронавірусу, яка так вимагає великих коштів. Ніхто не міг сказати точно, як буде розгортатися ситуація на фронті і, відповідно, на сході України. А це значною мірою залежить не стільки від України, а від великих світових гравців, оскільки протистояння між великими світовими гравцями екстраполюється сьогодні на територію України і на Схід. І, відповідно, є велика кількість інших умовностей, які неможливо було спрогнозувати 2 роки тому. І інша річ, що доводиться підлаштовуватися під ці обставини і коригувати свої програмові погляди чи програмові дії, на там наміри під конкретні завдання, які диктує час. Пане Ігоре, кандидат в президенти Зеленський якраз зіграв на тому, що найбільше тоді турбувало українське суспільство. Мова йде про мир, мова йде про тарифи і, безумовно, бідність. Так, ми пам'ятаємо білборди, я не хочу зараз знову нагадувати всі ці заїжджені, насправді, меседжі, але все це було, минуло 2 роки. Миру, на жаль, поки що нема, хоча є відповідний прогрес, так, на Донбасі. Що стосується, там, наприклад, корупції. Президент сьогодні, ну, я не почув прямої конкретної відповіді на запитання, що у нас з корупцією. Він згадував діджиталізацію, він казав про те, що ми заживемо багатше, якщо будемо платити податки. Це все логічно, це все правильно. Але ви бачите ось ті механізми, які б дозволили зараз би вже це зробити. Чи це час, це перспектива і це самоусвідомлення, напевно, громадян? Як цього добитися? Ну, дійсно, вони швидко виконали те, що залежало виключно від президента або від його кабіну, від його парламенту. Від якихось суб'єктивних речей, що не робилося. Це діджиталізація, яку ви згадали, це було зробити легко, але зробили. Це народовладдя. Тобто вони поприймали закони про скасування депутатської недоторканності, імпічмент президента, референдум. Те, що теж багато років не робилося. Це обіцянка, вони були виконані. Але це залежало лише від них. Коли ми доходимо до питання тарифів, як виявилося, це однією лише політичною волею не зробиш. Тобто тут є економічні, об'єктивні передумови, і, можливо, вони були занадто романтичні, коли обіцяли це швидко вирішити. Зараз вони побачили, що ну, можна трохи знижати, можна десь перерозподіляти, але швидко це питання не може бути вирішено. Те саме з війною. Тобто, дійсно, погляд був, якщо ми просто перестанемо стріляти, значить війна припиниться. Через рік вони вже сказали ні. Якщо та сторона перестане стріляти, тоді війна припиниться. Досягненням в безпековому напрямку це було, звичайно, обміни. Моряків, перш за все, можливо, найбільш резонанси обміняли. Кожне життя, кожна доля важлива. Ну, певне, затишина на Донбасі. І піврічне перемир'я, яке було, ну, хай воно не абсолютним, але набагато сильнішим, ніж все, що ми мали за 7 років. Кость Петрович, якщо ми говоримо про тарифну політику президента, він обіцяв там зменшити тарифи на половину, здається, якщо я не помиляюсь. Але, ну, маємо те, що маємо, не будемо згадувати ось ту градацію, так, динаміку збільшення тарифів, на жаль. Не вдалося цього зробити. Це тому, що кандидат в президенти Зеленський не розумів, що він обіцяє. Це тому, що це нереально зробити. Це тому, що ну, український виборець, український громадянин звик постійно кивати на президента, замість того, аби звертатись до компетентних органів влади, які за це відповідають. Дивіться, справа в тому, що питання тарифів на сьогоднішній день – це питання наших взаємостосунків із Міжнародним валютним фондом. І, відповідно, оскільки Міжнародний валютний фонд диктує свої умови з приводу тарифної політики, а нагадаю, у квітні 2014 року прем'єр Арсеній Яценюк заявив про те, що ми будемо виконувати всі вимоги Міжнародного валютного фонду, а потім у 2015 році міністр фінансів Яресько підписала відповідну угоду із Міжнародним валютним фондом, згідно з якою ми просто в кабальні умови були поставлені. То для того, щоб ми могли самі розпоряджатися тарифами, ми повинні мінімізувати впливи Міжнародного валютного фонду насамперед. А для цього потрібно, щоб ми спершу зміцнили свої золотовалютні резерви. Для цього ми повинні просто зміцнити економіку. Між іншим, економісти сьогодні говорять про те, що ми вже можемо прийти до цього кроку. Але логіка така, що ми можемо зміцнити золотовалютні резерви лише за рахунок Міжнародного валютного фонду. І це, це відкриває шлях для інших міжнародних фінансових інституцій. Це справа, що не лише за рахунок Міжнародного валютного фонду. На сьогоднішній день, наприклад, наші золотовалютні резерви дозволяють нам, наприклад, обійтися без запозичень Міжнародного валютного фонду. Я сподіваюся, що найближчим часом ми перейдемо до такої практики мінімізації присутності Міжнародного валютного фонду. В
українській економіці і мінімізації впливу Міжнародного валютного фонду на українську політику. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, постійно будуть грати на темі тарифів? Тому що там, пам'ятаєте, змагалися в тому, хто найбільше знизить тарифи. Я вдвічі, я втричі, а я в 6 разів знижу тарифи. І ну, не працює це все. От є логічне пояснення, як це можна зробити. Але і насправді українець втомлений від таких обіцянок. То це тема безкінечна, тема газу і тема тарифів. Ну, вона, звичайно, безкінечна, тому що тарифи важливі, і вони велику частину бюджету з'їдають і в західних країнах. Але в Україні дійсно вони не є економічно обґрунтованими, на них дехто наживається. Президент сьогодні сказав на прес-конференції, каже, я все знаю, все розумію. Він сьогодні говорив про зелену енергетику, яка стала схемою, він чітко сказав, там не лише українські олігархи, а й іноземні грають і не дають відмінити цю схему. Тобто відміняє цю схему, там мінус 10% тарифів. Зараз він переглядає власність на родовище природного газу, які працюють, які не працюють. Він вигнав Коболєва, тому що той не виконав програму нарощування українського видобутку. Угу. Буде більше видобутку українського газу, знову ж таки, можна там відсотків на 10 ще зменшити. Ну, і, звичайно, питання МВФ, яке хоче, щоб у нас був дорогий газ, який ми отримуємо начебто в Швейцарії, яка зробила, не видобувала газу, яка наживається на цьому, на, знову ж таки, наших тарифах. Тобто в кожному адміністративному рішенні, яке буде дуже непростим, можна знаходити невеликий потенціал для зменшення. От ви згадали, зокрема, про постать пана Коболєва. І цікаво, тому що сьогодні президент відповідав на запитання наших колег-журналістів, зокрема, щодо, не лише щодо звільнення, так, а лише, а і в тому числі те, що стосується, зокрема, ось тих збитків, які несуть державні підприємства в цілому, і, відповідно, наслідків. Давайте зараз послухаємо українського президента, як він відповідав на запитання. Будь ласка. Нині в ЗМІ з'явився вже рейтинг державних підприємств, які працюють в мінус. І це не лише «Нафтогаз» і «Укрзалізниця», хоча дивно, монополісти, і у керівників досить високі зарплати. Це ще «Енергоатом», це ще вугледобувні всі підприємства. Отже, це проблема системна. Якщо відкинути питання коронавірусу, яку причину ви бачите? Чи не є це теж корупція? І чи вважаєте, що достатньо міняти топ-менеджмент? Проблема номер один на цих підприємствах, ви абсолютно праві, шахрайство керівництва цих підприємств. Навіть це може бути навіть не керівник, це може бути середня ланка, навіть нижче, на всіх рівнях. Вкрадали гроші, я вважаю, в «Укрзалізниці». Це буде постійно, поки не прийде керівник, який змінить всі ланки. З середньої, з вищої починаючи, середню до нижчої. Тільки силою, тільки посадками ви можете там навести порядок. А решта? Це ж не лише «Укрзалізниця». Тобто ви вже сказали, що в «Нафтогазі» ви збиток не допустите, так? Ви вирішите цю проблему. А як збитковість решти? Інших підприємств. Решти. Системно так йти. Потрішки боротися з кожним підприємством окремо. Так, боротися з кожним підприємством окремо. Але, зрештою, це сказав український президент. До цього він каже про те, що проблема в першу чергу полягає в менеджменті, так? Тому що, ну, от він каже про те, що вони призводять до шахрайства в тому числі. Кость Петрович, коли ми говоримо про неефективність, непродуктивну роботу, шахрайство, потекуди ті речі, які виходять за межі закону, з точки зору українського президента, в контексті людей, які займають високі посади на державних українських підприємствах. Чому, наприклад, з тим самим Коболєвим продовжували контракт, якщо він шахрай? Ну, це не я, каже президент, так? Чому продовжували контракт? Чому запізно в такому разі звільнили? Чому потрібно було ось переходити через те, щоб ми на 2 дні звільнимо відповідну раду наглядову, а потім і пана Коболєва? Процедурні моменти. Це саме стосується «Укрзалізниці». Багатомільйонні борги там в валюті американських доларів. Чому нас так відбувається? Є питання не лише шахрайства. Я думаю, що президент чудово розуміє, він не сказав усієї правди. Правда полягає в тому, що крім шахрайства є ще й некомпетентність багатьох осіб. І головне, що існує, це те, що у нас існує засилля оцих наглядових рад, іноземців у наглядових радах, які насправді йдуть не з благою метою, приходять у державні монополії,
монополії не з благою метою приходять державні корпорації, а відповідно приходять із метою для зробити все для того, щоб довести ці підприємства, ці компанії до банкрутства. Добре, але це так. іноземні колеги в тому числі. Ми, саме так. Так, але ми декларуємо але ось давайте, саме туди. Так, але давайте будемо говорити відверто, що за статутом Нафтогазу Коболєвим могла звільнити тільки наглядова рада. Так, от відповідно, наглядова рада в даній ситуації складається з кого? Так, що, і на кого вона орієнтована? Це не українська наглядова рада, це іноземці. І коли на Укрзалізниці, скажімо, влаштовували там якісь багатомільйонні банкети, там ледве не щомісяця, і це ставало потім предметом обговорення в засобах масової інформації, і коли платили величезні гроші за те, щоб українські менеджери закривали очі на це, на ці процеси, то тут і напрошується тільки один висновок, що спеціально робилося все для того, щоб довести ці компанії до банкрутства і потім за безцінь фактично скупити їх. А, пане Ігор, скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про той шлях боротьби зі збитковістю, зокрема з тим, аби підвищити ефективність роботи державних підприємств, що потрібно зробити? Лише змінити там верхню ланку менеджерів чи просто переглянути системну роботу цих державних підприємств? Можливо, позбавитись інститутів, наглядових рад? Цього не було раніше, ну і результату, напевно, також не було. Вони з'явились, результату також немає, але більше грошей, більше реакції негативної від суспільства. Нічого не змінюється. Чи можливо змінюється? Ну, питання ж не лише в прізвищах. Це правда. Тобто, за що звільнили Коболєва? Він насправді здібний менеджер. Але просто перед ним якось пріоритети були розставлені, можливо, неправильно. І він звітувався не українському уряду. І, відповідно, не платникам податків, не народу України, який представляє український уряд. І коли звільняли, він апелював не до українського уряду. І нехай це стане уроком для його наступника, який буде розуміти, що в нього це фінансовий план, оскільки він повинен дати прибутку, а звітувати він повинен українському уряду. Наглядова рада, окей, хай залишається. Якщо вони можуть допомогти виконувати цей фінансовий план, збільшувати прибутковість, корпоратизацію, там все, що буде прописано урядом, який представляє народ України, нехай і наглядові ради працюють. Але знову ж таки, щоб наглядові ради тоді входили люди компетентні. Ну там же є смішні випадки, коли людей запитують про якісь там, ну, члени наглядової ради Укрзалізниці прямо питають, яка ширина колії, він не знає. Ну, які ти залізниці, чим ти там займаєшся? Ну, цей член саме відповідає нібито за просто прізвище змінити мало. Треба їм поставити пріоритети і контролювати. Якщо немає контролю, то дійсно виникають шахрайські схеми. Хотів би також приділити увагу кадровій ротації, так? Тому що напередодні, вчора якраз Верховна Рада звільнила трьох міністрів. Двоє з них залишаються в команді президента, як він сьогодні сказав. Мова не йде про Степанова. Там пан Корнієнко ще раніше казав, що він почав грати в політичну гру. Забудьмо на хвильку. Мова йде про тих двох міністрів, які очолювали Мінінфраструктури, Мінекономіки. Вони залишаються в команді. Натомість призначили інших. Якщо до них не було питань, якщо до них не було проблем, і сьогодні президент про це сказав, навіщо їх звільнили і залишили в команді? Дуже проста причина. Скажімо ж, те, що стосується пана Петрашка і заміна його на пана Любченка. Тут відбулася певна ротація, оскільки нові завдання стоять перед Міністерством економіки, і відповідно Міністерство економіки на сьогоднішній день, міністр економіки буде ще й віце-прем'єром, першим віце-прем'єром, який координує всі профільні міністерства, ті, які задіяні саме в економічній сфері. Тому очевидно, що змінюються пріоритети, змінюється частково робота, сам режим роботи міністерства, і, очевидно, під ці нові завдання шукають нового менеджера. Пана Петрашка переводять на іншу роботу. Його не відправляють там з вовчим білетом і не критикують активно. Він залишається в обоймі, натомість просто змінюється частково пріоритетність роботи. Якщо ось ця приставка просто поточна, приставка віце-прем'єр, вона говорить про якусь перспективу на прем'єрство, наприклад? Я би не став так говорити, тому що насправді не кожен віце-прем'єр стає прем'єром. От, і не кожного віце-прем'єра одразу ж там відправляють на прем'єрську посаду. Я більше того, можу зараз прогнозувати, що якщо зараз відправити виставку Дениса Шмигаля, це не хитра справа відправити, і голоси знайдуться за це. У нас такі речі завжди знаходяться в Верховній
Верховній Раді голоси, враховуючи те, що є, крім фракції «Слуга народу», є ще й інші фракції, які залюбки допоможуть там проголосувати за будь-яку із подібних дій. Але натомість, чи знайдуться голоси за новий уряд? Чи знайдуться голоси за нового прем'єра? Тому відставка Шмигаля може в нинішніх умовах зараз, вона може спровокувати, скажімо, і не тільки урядову, а й парламентську кризу, а також дострокові вибори, а це на сьогодні день нікому не вигідно. Просто не потрібно. Так, абсолютно. Ну і відповідно, коли ми вже говоримо про логіку там заміни, скажімо, Крикліяна Кубракова, то тут в даній ситуації також, очевидно, логіка полягає в тому, що, відповідно, якщо вже у Офісі Президента є люди, які займаються великим будівництвом, то той ж Кирило Тимошенко, то він, я знаю, давно наполягав на тому, щоб близька і зрозуміла йому людина очолила Міністерство інфраструктури, щоб існував повний замкнутий цикл у впровадженні цього проєкту «Велике будівництво». Зрозуміло, абсолютно. Пане Ігор, скажіть, будь ласка, от коли прийшла нова влада, ми розраховували на нову якість політики, а тут, виявляється, що є в апараті там президента сірі кардинали, які і продовжують впливати там на кадрові призначення. Коли це моя людина, ну давайте будемо лобіювати, там на вушко президенту шепнемо, а потім вже якось слуги, там, ну умовно, слуги так проголосують. Те, про що каже якось Петрович, так? Є зазвичай люди, які впливають, які лобіюють і так далі. Це нормальна практика? Ну, тобто для України вона стала вже нормальною, це в, ну, в кавичках, так? Чому цього ми досі не позбулися? Ну, у нас просто зараз продовжує існувати монобільшість. Уряд Зеленського, і він сьогодні на прес-конференції щиро казав, що оце мої міністри. Їх рекомендував прем'єр-міністр, але я їх підтримую, я їх вношу, я прошу за них голосувати. Це означає, що він бере на себе відповідальність за цих міністрів. Хто йому поклав резюме на стіл, хто йому доводив, що ця людина буде більш ефективною, це знову ж таки його питання. У нас, як виборців і всього суспільства, спрос буде з однієї особи. Зеленського, не Шмигаля навіть. Якщо він вирішив там когось на когось поміняти, це його питання. Якщо він вирішить цей уряд знести, поставити новий, якщо новий буде більш ефективний, заслуга Зеленського. Буде менш ефективний, все одно це буде прокол Зеленського. А впливають якось, зокрема, скандали, ось некомпетентність роботи в окремих міністерств і так далі, персонально на рейтинг Зеленського? Тому що ми бачили відповідні там скандали в фракції «Слуга народу», персонально зараз не хочу згадувати, деяких міністрів і так далі, тому подібне. Це впливає на Зеленського? Тому що я проводив, ну, от своє там дослідження, ну, аналіз, і цікава просто штука, що лише на 10% за минулий рік впав рейтинг у президента. Це небагато, якщо порівнювати з попередниками. Чому так? Ну, рейтинг Зеленського залишається найвищим в Україні. Це в так. другому турі він перемагає при моделюванні будь-кого, якщо вибори відбудуться зараз. І його партія залишається електоральним лідером, хоча в партії там трохи поменше, і там опозиція вже дише в затилок. А ось тут три крапки поставимо, пане Ігоре, на найцікавішому, тому що далі у нас реклама на НТН, ми повернемо сюди і продовжимо наше обговорення. Залишайтесь, будь ласка. Добрий вечір ще раз усім, друзі. Це програма «Акцент». Мене звати Юрій Бібік. Дякую, що ви цієї пізні години разом з нами. Ми продовжуємо нашу дискусію, продовжуємо роботу в цій студії. Говоримо про прес-конференцію президента Зеленського і відповідні меседжі його, так? Найважливіші меседжі, які прозвучали. В завершенні хотілося б поговорити, зокрема, про те, як буде завершено конфлікт на Донбасі. Це було задекларовано президентом Зеленським. Сьогодні там лунали меседжі з приводу того, що є ще один трек. Вони домовляються про зустріч з Володимиром Путіним. Одразу ж, до речі, я здивувався, миттєва реакція в Кремлі була, відреагували. Пісков підтвердив, дійсно, така, ну, розмови такі є. Це може бути, Кость Петрович, ну, більш ефективнішим, аніж трек на нормандському, нормандський кейс і мінський? Дивіться, справа в тому, що я вже говорив сьогодні, що великі держави несуть відповідальність за те, що відбувається безпосередньо в Україні, оскільки їхній конфлікт між ними і бажання контролювати ситуацію в даному регіоні є першоосновою цього конфлікту, який екстраполюється сьогодні на Україну, на Донбас. І тому очевидно, що багато що буде залежати і від зустрічі Володимира Путіна з Джо Байденом, і багато що буде залежати від можливої зустрічі
зустрічі Володимира Путіна із Володимиром Зеленським. І буде багато що залежати також і від нормандського формату. Тобто це не можна фактично вилучити із цього процесу якусь одну із складових. Тільки один нормандський процес, тільки одна участь учасників нормандського процесу в переговорах не може призвести до бажаного результату. Хоча, знову ж таки, ми не можемо відмовлятися і від мінських домовленостей, оскільки вони лежать в основі резолюції Ради безпеки ООН. Ми не можемо відмовлятися від існуючого формату, нормандського формату. Все це разом складові успіху. Зрозуміло. Абсолютно. Пане Ігоре, можлива, вірогідна зустріч Зеленського-Путіна може до конкретного результату призвести? Перше питання, друге, одразу дозвольте, мало часу. Сполучені Штати президент хоче бачити в рамках перемовин. Наскільки це може посприяти поліпшенню ситуації? Сполучені Штати все одно сильний гравець, і в них тут є інтереси, і без них цей конфлікт не владнається. А щодо особистої зустрічі, мене враження, що в Парижі Макрон і Меркель по скайпу сказали, сідайте вдвох, розбирайтесь, якщо ви домовитесь, ми підтримаємо. Тому що вони бачать, що плани Путіна і України дуже відрізняються. І тому на цій зустрічі є шанс вийти на якийсь компроміс. Я дякую вам за цікаву розмову. Дякую, що сьогодні завітали. Мені було дійсно дуже цікаво. Я сподіваюся, нашим глядачам також. Кость Бондаренко, політолог, керівник фонду «Українська політика». Разом з нами Ігор Попов, експерт з політичних питань Українського інституту майбутнього. Дякую вам дуже. Всім бажаємо гарної ночі. Дякую, що залишаєтесь з нами. Побачимось, друзі, у вівторок на каналі НТН. Залишайтеся.